хочемо підтвердити, що ми підтримуємо вас, і цей сигнал політичний є дуже потужним. І ми хотіли би почути вас і почути ваше повідомлення. І ви маєте знати, що у нас було прийнято нами це історичне рішення. Дуже дякую, Шарлі. Вітаю всіх наших друзів, всіх лідерів, друзів України. Вітаю всіх, хто підтримує свободу. Саме так я почав своє звернення до Європейської Ради ще 24 березня. Дякую за цю можливість 3 місяці тому, коли закликав вас підтримати нас. І який шлях ми пройшли за ці 3 місяці? Ми всі разом, Україна і ваші держави, Європейський Союз в цілому. Цей шлях – це не політика, я вважаю, це те, від чого тепер завжди йтиме відлік нової історії Європи, Європи без розділення, Європи без сірих зон, Європи, яка дійсно об'єднана, яка вміє захищати себе, свої цінності, своє майбутнє. Сьогодні ви ухвалили одне з найважливіших рішень для України за всі 30 років незалежності нашої держави. Однак це рішення, це, я вважаю, не тільки для України. Найбільший крок на посилення Європи, який можна було зробити саме зараз, саме у наш час і саме в таких умовах, складних умовах, коли російська війна випробує нашу здатність зберегти свободу і єдність. На 5-й день повномасштабної війни Росії проти України ми подали заявку на вступ до Європейського Союзу. Ми надзвичайно швидко і повністю якісно надали відповіді на опитувальник, який отримали від Європейської комісії. Сьогодні цей результат, бажаний результат. І я хочу сьогодні ще раз особисто підтвердити, що Україна здатна стати повноправним членом Європейського Союзу. 3 місяці тому, тоді я звертався до кожної країни Євросоюзу і позначив, на якому етапі ми були, як я вважав, у наших відносинах. А сьогодні я хочу сказати кожному і кожній з вас особисто те, що відчувають наші люди. Я в цьому впевнений, в тому самому порядку, як це було і тоді. Литва за нас, дякую, пане президенте, Гітанас, ти знаєш, наскільки Україна вдячна і твоєму народу, і тобі особисто. Латвія за нас, дякую, пане прем'єр-міністре, вірю, що разом ми зможемо посилити міжнародний правопорядок. Естонія за нас, дякую, пані прем'єр-міністре Калас, допомагаючи одному, допомагаємо усім, Естонія зробила дуже багато. Польща за нас, дякую, пане прем'єр-міністре, ваша держава, народ, ваш президент, усі ви з нами на цьому шляху, шляху в Європу, справді, ми є братами. Франція за нас, дякую, Еммануелі, ти можеш бути впевненим, що з Україною Європа у 21 столітті дійсно зможе бути серед глобальних лідерів. Словенія за нас, дякую, пане прем'єр-міністре, вдячний за незмінний захист спільної європейської справи. Словаччина за нас, дякую, пане прем'єр-міністре, ми маємо і надалі захищати одне одного, це робить нас дійсно сильними. Чехія за нас, дякую, пане прем'єр-міністре, вірю, що будемо разом і на шляху до повноправного членства України в ЄС. Румунія за нас. Дякую, пане президенте Клаусе. Наша співпраця в регіоні і європейських структурах дійсно може стати однією з основ глобальної стабільності. Болгарія за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. І дякую за те, що ви, не вагаючись, обрали сторону добра в протистоянні, яке почалось 24 лютого. Ми знаємо, вам непросто. Греція за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре, і особисто дякую грецькому народові, вашій країні, яку я дуже люблю. Німеччина за нас. Дякую, Олафе. Дякую за підтримку у вирішальний момент. Португалія за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. Ваша країна добре знає наших людей. Я впевнений, що ми будемо тільки нарощувати позитивні зв'язки між нами. Хорватія за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре, і дякую за допомогу, досвідом, який використовуємо для захисту свободи, нашої свободи. Швеція за нас. Дякую, пані прем'єр-міністре. Синьо-жовті дійсно завжди разом. Фінляндія за нас. Дякую, пані прем'єр-міністре, ваша готовність
протистояти агресії, просто вражає. Нідерланди за нас. Дякую, пане прем'єре. Ви можете бути впевнені, що ваш вибір України точно посилить нашу спільну європейську свободу, силу права і нашу єдність у різноманітті. Мальта за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре, голос вашого острову робить європейську спільноту довершеною. Данія за нас. Дякую, пані прем'єр-міністре. Не сумнівайтесь, що з Україною захист європейських цінностей лише посилиться. Люксембург за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. Ми дійсно розуміємо одне одного. Ваша енергія надихає нас на майбутні перемоги. Кіпр за нас. Дякую, пане президенте. Дякую за вибір на користь наших людей і наших цінностей. Італія за нас. Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Дякую за вашу міцність, за вашу наполегливість. Дякую, що доводите, що принципи порядних людей – це дійсно фундамент Європи. Іспанія за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. Вірю, що зможемо значно посилити наші відносини. Бельгія за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. Сподіваємося, після нашої перемоги зможемо часто бачитись в Брюсселі у спільних європейських справах. Австрія за нас. Дякую, пане канцлере. Я впевнений, ми зможемо зробити Європу ще безпечнішою і історично найстабільнішою. Ірландія за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. Це історичне зближення наших народів, ваше особисте лідерство дійсно вражає. Угорщина за нас. Дякую, пане прем'єр-міністре. Дякую, Вікторе, разом ми здатні на значно більше, ніж поодинці. Пані президенте Європейського парламенту Роберто Мецола, ми вдячні вам за особисто та вдячні Європейському парламенту. Ви перші на наступний день після подання нашої заявки підтримали надання Україні статусу країни-кандидат. Пане президенте Європейської Ради, дорогий Шарлі, пані президенте Європейської комісії, шановна Урсула, я вдячний вам обом за лідерство, яке вело нас всіх до цього дня. Я вдячний за щиру допомогу, за віру в Україну, в українців, в нас всіх. Я завжди говорив, що ми, українці, віримо у Європейський Союз, хоча ми і залишились формально поза Євросоюзом. Напевно, в нашій державі було чи не найбільше прапорів об'єднаної Європи. Вони були у наших людей в руках під час революції, вони були у наших людей в окопах з 2014 року. Я вірю, що прапор Євросоюзу буде в кожному українському місті, яке ще маємо звільнити від окупації Російської Федерації. Український та європейський прапори будуть разом і тоді, коли ми будемо відбудовувати нашу державу після цієї війни разом. І сьогодні я хочу подякувати окремо і саме в рамках нашого спільного засідання саміту усіх лідерів Європи. Хочу подякувати нашим героям, кожному і кожній, хто зі зброєю в руках захищає незалежність України, захищає свободу Європи. Я дякую за те, що ви робите можливою нову історію України, нову історію Європи, ще сильнішою і ще вільнішою. Дуже дякую вам всім. Слава Україні! Дуже дякуємо за ваше звернення, за ваші гарні слова і також про слова об'єднання і ту силу, яку ви показуєте, і ми будемо тісно співпрацювати з вами та вашою командою. Дуже дякуємо вам. Дякую. Дякуємо.